чем вы связываете падение ваших рейтингов? Рейтингов президента Владимира Зеленского и «Слуги народа»? Ну, нормальна ситуація. Це традиційно в українській політиці. Ми дуже довго переживали такий медовий місяць в українській політиці. Користувалися, власне кажучи, ми поки що і залишаємось до певної міри безальтернативними ведучими і так далі. І на перших місцях, і це, очевидно, так і буде до кінця ще й місцевих виборів. Але рейтинги повинні падати. Дивіться, ми ж, попри те, що ми робимо помилки, за які нас справедливо і несправедливо критикують, є ще об'єктивна ситуація. Ми взяли країну в розпачі. І, окей, тобто, якщо хтось хоче сказати, що це протестний електорат був, який голосував за Зеленського, у людей були причини так голосувати. І ці причини не зникають в одну ніч. І агресія російська не зникає в одну ніч, і економіка не стає краще, і соціалка не стає кращою, і дороги не будуються в одну ніч, навіть якщо ми збільшуємо фінансування втричі за рік. Так? Тобто все рівно треба багато років для того, щоб вилазити із цього болота, в якому ми жили. Тому люди розчаровані. І я мажоритарник, я веду прийом, я сьогодні в окрузі зустрічався з людьми. Люди розчаровані, вони хочуть зразу все, я це розумію. Зразу все не буває, тому падають рейтинги. Але вони не падають, вони знижуються. Я не бачу в цьому ніякої катастрофи. Люди у нас з одного боку можуть показувати, знаєте, як це рефері футбольний, жовту картку, але це зовсім не значить, що тоді, коли треба буде об'єктивно судити, наприклад, на виборах, що люди не зроблять об'єктивну оцінку і не скажуть, що, вони десь в чомусь там помиляються, в чомусь смішні, але, в принципі, вони хочуть змін, вони ці зміни ведуть, вони не розколюють країну, намагаються об'єднати, і це все правда про «Слугу народу». Тому, знижуються рейтинги. Так, це об'єктивно, це інакше не могло б.